і Павло, і десь там далеко Тарас, і всі чоловіки, котрих забрали на війну. Та все ж мимоволі, десь уже в кінці зими, після стрітення, громниць, прийде те страшне побажання смерти зовсім незнайомому чоловікові, тому, котрий шле письма до Руфини. Руфина. В їхньому селі кілька днів, як прийшли червоні, стояли гармати, та й що самольоти збивають, зенітна батарея. Стріляли, як німецькі темно-зелені птиці з чорними хрестами на крилах летіли на схід. Єдного таки збили. Упав за страшним ревищем за річкою Мережкою. Солдатів коло тих зеніток було десь до десятка, а з ними офіцер, лейтенантик, зовсім молодюсінький, десь такий, як Захарко, тільки в плечах, може, ширший. Той лейтенантик і запримітив Руфку, що якраз мимо проходила, до тітки своєї ходила. Видно, упала йому в око, бо гукнув одразу: «Дівчино!» Ну, Руфка, звісно, не промах. Та ще косоочиця оглянулася, зиркнула, що непростий солдатик гукав, то й спинилася. «Куди поспішаєте, дівчино?» Так і спитав. «На ви? Те, ну, не по-їхньому, а по-своєму». А голос при тім дрижав солодко. То вже Руфина по тому розказувала. «Це води б не винесла?» – далі спитав Руфина. «Я далеко відси живу. Оно колодязь, бачите, стоїть коло тітки Бартошихи. Попросіть відра, то й нап'єтеся». «Та я би ліпше з ваших рук», – сказав той лейтенантик. «Ми у воду цукор не насипаємо», – відказала Руфина. «То з ваших рук, хоч із гірчицею, хоч з отрутою». Руфина вловила, то не просто пустопорожня балаканина, аби словом за дівку причепитися. І під вечір сама принесла квасу, на березовому соку переміж з чорницями настояному. Дивилася, як п'є хлопець з двома маленькими зірочками на погонах, як ходить його кадик, як потом губи долоною витирає, а лоба, де чогось піт виступив. Чого б то? Квас же холодний, у погрібі стояв рукавом гімнастерки. «Піду я, корову доїти тре», – сказала. «З пашу якраз пригнали». Лейтенант не припрошував застатися. Це й прийти ще пізнішого вечора. Тільки зітхнув і сказав, що квас вельми смачний, смашнющий, так і сказав дивне те слово «смашнющий». А далі: «Мене звати Олегом, а вас?» «Руфиною». «Руфиною?» Видно, таки здивувався. «Руфина». Вона плечиком здвигнула так, наче проганяла з того плечика метелика, це пташку. Одна й уміла якось так по-особливому плечима здвигати. «Руфкою. Що, не подобається? Чому ж? Незвичне трохи ім'я, старовинне». «Старовинне? А я жидівка», – навмисно визивно сказала. «То що? Я ж не антисеміт». Того слова Руфина не знала, та запам'ятала. «Олег, тоже чудернацьке. В їхнім селі таких імен не водилося». «Бувайте», – сказала. «Спасибі за квас, чесно смачний, чимось таким приправлений чорницями», – з посмішкою пояснила Руфина. З тим і пішла, трохи розчарована. Та що там трохи, неабияк, чогось більшого чекала. Більше прийшло днів через три, коли на подвір'я лейтенант Олег забіг,
весь схарапуджений якийсь, виявилося по імені і знайшов, де вона живе. А їх знімають села на захід за Буг, до Польщі велено перебиратися. От він і забіг, абись попрощатися. «Хай вас Біг береже», – сказала Руфина. «Дякую». І стояв перед нею. Не йшов, а тоді видихнув. «Можна я вам писатиму?» «Писати? Письма?» «Так, чому б ні? Я тільки мамі пишу. Вона на Уралі, в евакуації. Вона в мене вчителька, а так більш нікому. То дозволите? Пишіть, якщо хочете», – дозволила Руфина. «А як ваше прізвище?» «Прізвище? Фамілія?» «Так, Терещукими». «От і добре», – чомусь зрадів. «От і добре. Я писатиму. Багато писатиму. Загоряни ваше село зветься?» «Загоряни. Ну, в нас так кажуть». «Добре. І район, який я знаю, чомусь заметушився. Мені вже бігти треба. Рушаємо?» «Ну, до побачення, Руфинко». «Бувайте». Руку тико на прощання простіг, пальців Руфининих ледь-ледь торкнувся. І все. І справді побіг. Мов, утікав от чогось. Однеї? От того, що жило вже в серці. Руфина навздогін перехрестила. Перший лист прийшов через тиждень. А далі листи-трикутники посипалися, мов, горох із відра. Писав, якщо не щодень, то через день, напевне. Якщо ж лист не приходив, то в наступному, присланому через пару деньків, він повідомляв, що не було, як писати чи укинути або віддати поштареві, бо були на марші. Але він подумки складав її листа своїй таємничій, прекрасній незнайомці Руфині, Руфоці, Руфиноці. Так і писав, що день і ніч повторює її ім'я, що очі її зеленаві – то ціла поема, прекрасніша за Шахнаме, всі творіння Фірдоусі і Рудаки, Руставелі і Хайям, що квітами, які виросли з її очей, усіяні польські луги і подвір'я, і айстри, котрі там ростуть, він теж називає Руфинами. Потім він писав, вже повідомив про те, що на дорогах війни зустрів прекрасне кохання, свою маму Аделіну, а через кілька місяців, що мама написала, в їхньому роду теж були євреї, прабабуся в неї була єврейкою, тож вона навіть рада цій обставині і прийме його Руфиночку як рідну. Він божевільний, подумала Руфина. Та це божевілля – це оспівання неї самої, щораз вигадливіше, пишніше і чудернацькіше, ніж розповіді про польські міста і села, де вони зупинялися, про маленьке містечко на Сумщині, де вони з мамою жили до війни, про незнану річку Бистроводку, про невідомих їй поетів і бозна яких і чиїх писак, що когось там ген оспівували. Весь цей фаєрверк почуттів і слів подобався їй самій дедалі більше, хоч і викликав певну осторогу. Та вона не приховувала цього чудернацького листування. Сама першої листа написала десь через місяць. І взагалі на десяток, а то й півтора десятка його листів припадав один Руфинин. Навпаки, ділилася з подругами, сусідами, родичами тим, що писав той Олег з дивним прізвищем Боришко. Переказувала
А той читала вголос, весело сміялася при тому, не боялася, що від совєтського офіцера любовні письма получає. Чуєш, Любцю, що пише? Обцілував кожну буковку в мему письмі по два рази. Ха-ха-ха. Ну, ти чула про таке? Про те листування. Тою любов, звісно, почули і Соломія, та Руфина й казала, поблискуючи безсоромними болотяними очиськами, і гірше того, Василько. Даремно Руфина заспокоювала його, що то так шуткома, що кінчиться війна і забуде її поліську дівку той пан товариш офіцер. Василько ходив, як темна хмара. Став смалити цигарки, а раз, то вже в кінці зими було, сказав Соломії, що або вб'є цю заразницю триклятущу, що над ним збиткується, або самого себе, або і себе, і неї. Хай нікому не дістанеться. Отоді й подумала Соломія страшну, лячну, аж недобре стало, в грудях замлоїло думку оту, думаницю, чорною блискавкою зблиснуту серед снігу перед весінню. Хай би вже загинув той чоловік, той хлопець окаянний, що так безбожно накинув оком і серцем на Руфину Руфинську, Руфку дідькову. Господи, спаси і помилуй, подумала Соломія наступної миті. Перехрестилася, тяжко зітхнула. Назустріч ішла поштарка Марія. Неї на ровесниця. Кілька їх, штири ці п'ять, змінилося, бо ж ніхто не хотів носити до хат чорних звісток, яких з кожним місяцем і тиднем все більшало і більшало. І слухати плачі матерів, сестер, жінок, дівчат, плачі і зойки, що розкривали, розривали осінню, зимову, а потім і весняну тишу. Що рвали, здавалося, не тільки душу, землю, але й небо. Мовили, зрештою, Марусю, і їй судилося принести в свою хату три похоронки. Бо ж усі три брати погинули, та роботи теї гіркої не кинула. До кінця війни пронесла свій хрест і важку, повну горя-горяниці сумку. «Нема тобі цього разу нічого», – сказала Маруся. «На щастя, і похоронок сьогодні нікому не несу. Кажуть, війна скоро кінчиться». Соломія виказала почуте. «Дай то біг, бо вже не сила», – сказала Маруся, в якої на той час ще був живим єден брат-фронтовик. «Весна б скорше», – сказала Соломія. «Кажуть, таке й пори. Бог землю цілує, тому й смертей поменшає». Павло письма присилав рідко, в ліпшому разі два на місяць. Писав невміло, часом букви ковтаючи. І все вибачався, що писати нема про що. Війна війною, тільки й того, що смерть ще не вцілувала. У першим, котрого Соломія чекала по-особливому, як то до неї звернеться, починав, як і потім. «Доброго дня, це вечора, моїй дорогеї, рідній мамо і тату, і кохана жінко Соломко». Так і писав «кохана», і то був знак. То була терпка і щемка радість, простив. Але то був і біль, то була рана, бо ніць вдіяти з собою не могла. Не могла заново полюбити свого чоловіка. Та й більш того,
розуміла, коли одверто, як на серці лежить, сказати, то й не любила ніколи. Все виросло, і женячка та поспішна, і любовщі гріховні, з обіди дівоцької, з обману самої себе, своєї дурної гордості і навійних рідними думок, з чогось такого, що, мов, чорна хмара прошуміла, продзвеніло у вухах, тільки на серці той дзвін і остався. Письма отписувала Соломія як найграмотніша в сім'ї. Описувала про все, що в родині та в селі діялося, передавала численні вітання. Писала: «Доброго дня, наш дорогий Павлику, з привітом і найліпшими побажаннями вся наша сім'я». У кінці виводила: «Цілуємо», мов би од усіх, раз написала «Цілую» і відчула, як задрижала рука. Натомість росло бажання, нестерпне, гаряче, мов хвиля жари посеред Петрівки, бути поруч з Петром, бачити його, знати, що живий, напевне знати, хоч і вірила, що її мольба відвертає від коханого кулі, помагає ворожі пастки оминати. Вперше після літа стрітила вже, як бульбу викопали, ще більш схудлий і пропахлий димом, але чисто вибритий, виринув з глибини саду з осіннього надвечірка. Схопив в обійми, підняв над землею. «Пусти, люди побачать, свекор на дворі. Хай, та тебе хотів так пригорнути, що думав, умру. Чого ж не йшов так довго? Бо далеко ми ходили, аж у Білорусь. Тоді, як і ще під час 5 коротких стріч, більше, ніж обійми, Соломія не дозволяла. Прямо сказала про чоловікове прохання: «А як мене уб'ють, доки тая війна скінчиться?» Соломія вчула в його хрипкому голосі гіркоту. «Як уб'ють, не болітиме?» «Не уб'ють», – затято сказала Соломія і торкнулася його руки, потім шкурбкі пальці долоню собі до грудей притисла. «Не уб'ють. Я за тебе денно і нічно молюся. Мусить же бути на цім світі правда. Дякую. Тільки Бог чує, а часом Господь людські молитви перехоплює та в порох обертає. Мою не перехопить. Я слова не тільки з душі беру, а й коло серця зігріваю. Такого вогню сатана, кажуть, боїться». От така розмова. Соломія аж завстидалася своїх слів, хоч і були правдивими. Нічого так не бажала, як швидшого кінця війни, в якій мали вижити і Петро, і Павло. А вона після її закінчення поєднатися з тим, кого любила, як цей світ, більше за саме життя. Була тепер, мов би, двічі, чи й тричі законною жінкою Павлові, не тільки повінченою в церкві та в колишній управі записаною, бо ж як Павла вже до війська забрали, то передали сільради, що всім, хто пошлюбився за німецької власті, треба наново переписатися, а чиї чоловіки в армії, хай заяви пришлють. Ну, Соломія написала проте веління Павлові, не могла не написати. Тайком надіялася, може, не прийшле, але прислав. Значить, теж має потаємну надію. Петро з лісу не вийшов.
Навесні Соломія зрозуміла, що правильно зробив. Хоч перед тим і вивезли сім'ю в Сибір, бо ж тих, хто вийшов, у тюрму посадили або ж змусили за колишніми побратимами ганятися. Це в якісь страшні спецкоманди, про які казали в селі, що під видом українських партизан людей вбивають, послали. Ні, вона добре знала, Петро на таке не пішов би. Ті осінь, зима, частина весни були для Соломії довгими-придовгими. Гуска. Восени Соломія вирішила відпустити дику гуску на волю. Нестерпно раптом захотілося, щоб гуска, котра навесні впала з неба, туди ж і піднялася, полетіла вільна, як справжня дика птаха. Вона спостерігала, як відлітають спершу ластівки, потім боцюни, махала чорно-білим птахам рукою і бажала обминути ті краї, де ще вирує війна. «Передавайте привіт Павлові, якщо там летітимете», – прошепотіла, бо Павло був десь на заході, а боцюни летіли на південь. Куди ж прагла її зболена душа? Потім потривожив журавлиний клин тужливим покликом, аж серце затерпло. Провела його Соломія довгим поглядом. Гуска ж ходила по двору разом зі свійськими колежанками і йшла до ковбані. «Що ж ти так?» – подумки питала Соломія. «Хіба не хочеш полетіти?» Гуска щипала моріжок. Та одного осіннього дня почула з хати голосний гортанний крик. Стрепенулася, вибігла, а там її гуска стоїть і б'є крильми об землю. Соломія звела голову, і у вишені, аж під високим клубком білосірої хмари, побачила маленькі фігурки. Гуси. Невже гуси? Тож, певно, їх почула неїна гуска. Гуси десь там у вишені летіли і летіли, і даленіли, стаючи ледь помітними цятками. Гуска ж на землі ще раз загелготала і стихла. Чи почули її колишні побратими? Ой, не почули, подумала Соломія. Сльози покотилися з її очей, великі, мов горошини, що посипалися з неба на щоки, на її долю. Стояла і плакала, і щемкий жаль огортав неї саму, подвір'я, село, і, здавалося, всенький світ, вже обгорнутий у пізній багрянець. «Гуско, що ж ти, гуско?» – подумала Соломія. Гуска вже мирно паслася. Соломія витерла ребром долоні сльози. Як же їй хотілося, аби швидше скінчилася осоружна войниця. Як же їй хотілося бути поруч з Петром, будь-де, якщо не можна в хаті, на сімейнім ложі, то в лісі, в схороні. Так, вона помилилася. Вона випустила на волю свою гординю, дала їй напитися і своєї, і чужої крові. Але то її, неї не вина, за неї їй же і розплачуватися. Частим стало прокидання вночі, навіть коли добряче нахейкувалася за день на заготівлі дров разом зі свекром, Павловим братом Тимошем та його жінкою і Васильком, який живою рукою ловко обтесував гіляча,
вичищав стовбури з лютою затятістю. Та затятість страшила Соломію, бо розуміла, що хоче брат утекти від думок про Руфину і неїного негаданого кавалера. А тої ночі йшла крізь засніжений двір, вулицею вийшла в поле і прямувала до лісу. Страх сковував руки й ноги, та наче щось веліло йти і йти далі. Хотіла би пролунав отой звук, що його почула вночі, хижий і розпачливий, тужливий і закличний, так-так, закличний, звернутий до неї. Коли вже не стало сили опиратися, встала, вдяглася, тихо-тихо, хоч і бажала, аби прокинулося свекор чи свекруха, а то й обоє, спинили, насварили. Та в хаті панувала тиша, яку хіба що перебивало посопування і похрупування. Тиша на дворі. Тернувся об ногу Гицель, побіг за нею, потім відстав, ще з якимось псиськом знюхався. Звук пролунав за селом серед поля. Такий тужний і розпачливий, що Соломія заціпеніла, застигла кров у жилах, стала, зрозуміла, що далі не піде, бо страх скував її всю, але й назад вертати не було сил. Коли ступила крок другий, то відчула, що провалюється у темну яму, чорнішу за цю безщелесну і беззоряну хмарну ніч. Рись кричала. Рись мене кликала, встигла подумати. Прокинулася, коли вже геть задубіла. Мороз скував усе тіло, та знайшла в собі сили звестися. Била пропасниця. Лице, руки й ноги не слухалися, і все ж пішла до села. Коло хати бовваніла чиясь постать, свекруха Марія. Соломія впала на її груди. Вже в хаті свекруха сказала: «Я думала, ти до нього пішла». «До нього? А вже ж до Петра. Та бачу, наче б не. Де ж ти була, що так геть замерзла?» Вони сиділи в темряві. В хаті було так зимно, хоч і не так, як на дворі. Соломія притулилася до Павлової матері. «Я вельми хочу, щоб Павло лишився живий», сказала, прошептала. «Давай помолимося тоді», сказала свекруха. Обоє опустилися на коліна. «Про себе кажи, а то батька збудемо», почула Соломія. Той крик пролунав серед весни, серед білого цвіту сидів. Кричала їхня сусідка Явдоха, що бігла вулицею. «Війна! Війна кінчилася! Господи, війна кінчилася!» Вони обоє майже одночасно кинулися до хвіртки, Соломія і Марія. А там посеред вулиці Явдоха з піднятими над головою руками: «Людоньки, Богородице Пресвята, війна кінчилася!» Знетямлена від щастя, Явдоха, як їх угледіла, кинулася, обнімає, обціловує: «Тітонько, то ж теперка мій гартем вернеться. Чуєте, тіточко, чуєте, кумо Соломко, і твій Павло?» «Чуємо, Соломка направду щаслива. І мій Павлик вернеться. А ти звідки знаєш?» Марія трохи недовірливо: «Що війна кінчилася?» «Та ж зранку до купераці пішла, думала, гасу привезли, бо ж сидимо як сліпі, тихо, хіба як у печі вечором запалиш, а там сільсовєцький голова Іван Гараськів
подійшов і бабів усіх, що тамечки зібралися, вітає. Каже, з району передали, німці здалися, зовсім, каже, здалися. Чуже якесь слово притім сказав, і не вимовиш на наський розум. Капаляція чи що? Повна, та, каже, капаляція їм, німцям. В обід, каже, мітинг коло сільради зберемо. Всім передайте, господи, невже ж я Артемка побачу і брата свого Йосипа? Явдоха була літ на 7 чи 8 старшою за Соломку. Не вельми на лиці вдатною, то й засиділася в дівках. А 2 роки тому таки знайшовся хлопець сусіднього села, у Примаки до Загорен прийшов. 2 місяці тому, це трохи більше, десь після громовиць синочка вродила Явдоха. І бач, таки вберіг Бог батька для неїного первістка. От і все, подумала Соломія, як Явдоха пішла. Вернеться Павло, то все якось і рішиться. Тепер після війни там у війську довго ж не триматимуть. Вона справді раділа, з радісним серцем, і на мітинг ішла разом з свекром і свекрухою. І виступ Івана, голови і фронтовика Платона Бузького, котрий раненим з покаліченою ногою недавно вернувся, слухала з радісним тремтінням. І чоловіка з району, що на бритці приїхав, всі вони вітали, казали, що перемога над ворогом досягнута під мудрим керівництвом вождя товариша Сталіна, що буде тепер нове, щасливе і мирне життя, за яке поклали голови в боях 42 загорянців. То я той, во, солдаток наших вітаю, тих, що діждалися, бо остальним бабоньки сочувствую і кланяюся, сказав Іван. Просимо сказати й солдаток, промовив чоловік з району. А чого? Скажуть. Іван, голова, обвів поглядом гурт і спинився на Соломії. От наша жінка фронтовика Соломія. Ну, Соломка наша. Ну, зозуликами їх кличуть по вуличному, по наськи. Як то теперка твоя фамілія, Соломко? Розчукими, сказала Соломія. То слово має жінка фронтовика Розчук Соломія Антонівна, проголосив вельми аж врочисто Іван голова. Іди, Соломко, тутечки ставай, хай усі бачать. Уже як вийшла, геть зашаріла Соломія до представника з району. Отаке його у нас красиві солдатки, тому нас казати таке й от смерти своїх чоловіків уберегти мусили. Бо як же той во до такої люденьки, чуєте, не вернутися? Гурт, що стояв на вулиці перед сільрадою, схвально засміявся. Особливо жінки, хоч декого щось і кольнуло в серці. Соломія стояла молода, справді, несказанно вродлива, розпашила в одягнутому з такої нагоди білому платтячку в синій горошок, з-під якого виднілися туго налиті геть загорілі вже литки, і була схожа і на пташку, що отот має злетіти увесь, і на дивну, розквітлу, наче саме до сьогоднішнього дня квітку. Може, білий горошок, який, правда, розквітає пізніше, а може, ружу циберку, котра має по краях пелюсток такі самі синювато, краплини-підцвітки. Вона була символом щастя, дивно світлого, і навіть ті, хто не дочекався чоловіків, і прийшли пов'язані чорними хустками, не мали, дивлячись на неї, злої скарлущі в душі. З-під квітчастої хустки шальохи у Соломії виднілося густе пшеничне волосся,
яке вона цього разу не захотіла зав'язувати у вузол, мов би просилося на волю, прагло обцілувати весь світ, а не тільки ці прекрасні жіночі плечі. «Людоньки», – сказала Соломія, серце якої шалено гупало. «Ну що сказати, людоньки, війна кінчилася, хай би вона здохла, окаянниця, тож вернуться загорянські чоловіки, хай не всі, а вернуться». Задихала важко, а тоді провела очима по жіночих постатях і обличчях. «Простіть нас, хто не дождався. Ти, Вірко, прости, і ти, Ганю, і ти, Марусю, бо ж три брати полягло в чужую землю, і ти, Катю, бо ж двоє діток теж лишилося. Але як треба буде, поможемо. Господи, простіть, мої рідненькі, якби ж мона було вам кусочок нашого сонця одкраяти». Вона раптом заплакала, а що далі, то ревніше. З натовпу вирвалася Катька Тикунова. Підбігла до Соломії, припала до грудей, а тоді весь жіночий гурт заплакав, заридав. Обіймалися і плакали, витирали одна одній сльози і зновика плакали. Розгублений стояв представник з району, а тоді до голови: «Дай, Іване Семеновичу, славна жінка у вашого фронтовика». «Вона така», – з гордістю сказав голова. «Тільки ж день перемоги, а не плачу», – сказав представник. «Ну, той во, підем, вип'єм за побєду», – запитально подивився голова. «Вип'єм, а народ можете потім зібрати». Як заспокоївся трохи Іван Семенович і сказав, що під вечір отут, у садку Гершковім, поставлять столи, треба день такий одмітить, то хай кожна сім'я щось принесе, якоїсь закуски, ну там і до закуски, бо ж день побєди. Не гріх і одмітить, і пом'янути, раз мир настав, і нова жизня. Краєм ока побачила Соломія, як стали розходитися, що до Руфини Василько підійшов. Щось їй каже, а вона сміється. Сміється та дявуля, а з чого? З Василька чи просто радіє? Можеш, не повернеться той лейтенантик, поїде до своєї мамусі, як живий застався. Соломія верталася з того цятого обіду, а швидше вечері, трохи захмелена, бо ж випила грамоню самогонки, та й не раз, а кілько. Свято ж, хай і совєтське, а таке неждане, і того вина, що голова виставив, з великої довгої блєшки розливали. Попробувала, солодке, чого там. Наговорилися, назгадувалися, зновика й сплакнули. Свахи, мама Соломія і мама Марія, до тітки Федорки ще рішили зайти. Вона з Віркою Любкою попрощалася, і тоді вже до хати своєї, чи ж своєї, це надовго, направилася. І як за клямку вже було, взялася, тихий свист почула, не пташиний, а явно людський. Спинила порух руки, прислухалася. Свист повторився, десь наче з-за хати, з садка. Насторожилася, а тоді назад ступила. І вже не пішла, побігла, бо серце з грудей от-от вискочить, бо хтось його звідти добуває. На краю саду, під яблуною, старою, розлогою, розкарячкуватою, наполовину всохлою,
стояв Петро. Соломія підійшла, бо ж біг стишила, скинула, спинилася. А тоді він, як тінь безшелесна, до неї ступив. Ступив, а тоді кинувся, за плечі схопив. «Соломочко!» – видихнув. «Пусти, то ж наш сад, що ти надумав? Дочекались ми, Соломочко!» – гарячий шепіт. «Чуєш, дочекалися. Як узнав, що війна скінчилася, то до Загорєн на коні поскакав, а далі ціленький день, як дурний, довкола села кружляв, вечора не міг дождатися». «Соломія, завжди, як усі полягають, я до тебе вийду. Та ж старий досі хропе, а свекруха твоя ще не скоро вернеться. Ну, пожди, ти ж сама казала, доки війна». «Казала?» Соломія задихалася. «Від чекання цих, господи, десяти, це скільки там місяців довгих, нескінченних, тривоги, переживання, страх, муки і солодка надія на те, що здійсниться, здійсниться те, про що думала, гадала, любов, пристрасть, жагу, яку заганяла кудись на самісіньке дно душі, все вихлюпнулося, прорвалося назовні, захопило її з ніг до голови, здавалося, затоплює сад і весь вечір, аж до самісіньких зір, що дивилися з потемнілого та весняного неба. А довкола двох, що тулилися, не могли натулитися одне до одного, п'янко пахли цвіт і молоде листя, шепотіла переповнена травневим соком трава, і весь цей весняний вечір перемоги, їхньої перемоги, їхнього чекання, що стало цим вечором. Петро обцілував губи, щоки, шию, волосся, а тоді підхопив на руки. «Куди ти несеш?» Переляк і щастя були в Соломійчиному голосі. «На край світу», – тихо сказав Петро. Вже на його руках Соломія подумала, що знаються, дружать з раннього дитинства, а жодного разу не носив її на руках. Так не носив. Минуло, мов, у напівсні 5 щасливих днів. Того пізнього вечора, після любощів на краю їхнього і сусіднього садів, на простеленій Петровій шинелі, на землі, що пливла і не могла спинитися, вони вирішили, що після того, як Павло вернеться, мусимо дождатися, наполягала Соломія, вона піде до Петра в ліс. Будь-що буде, а не хоче так ховатися, краденим коханням жити, а там розділить з ним долю, що йому, те і їй. Петро пробував було заперечити, та Соломія поклала йому на губи пальця, все вирішено. Мусять через місяць-два, ну хай три, по домах солдатів розпустити, як оно її сільрадівський голова казав, і Терешко, командир їхній, Стрибків. «Терешка не мішала б шльопнути», – казав Петро, наче з проквола, але з такою інтонацією в голосі, якої вона від нього досі не чула. «Зрадник і підляк. Казав же я, чехуріть, чим він дише. Пожди, Петрусю, не будь таким злим. Пожду, розкажеш». І ще була через день нічна зустріч. Тепер вже не на краю села, куди тихенько вибралася Соломія, але вже тільки з короткими, хапливими обіймами. Боялася, наче хтось за ними слідкує. А може й слідкував. Не так за нею, як за Петром. На початку весни вивезли його батьків до Сибіру.
знала, що й за хатою, яка поки що стояла пусткою, стежили. Знала, що зимою на водохрещу Петро ледь не попався, бо ж не втерпів, рішив навідати додому і нарвався на засідку. Добре, що в останню мить, як уже садом ішов, помітив виставлене за хлівом опудало. Подумав, чого б то? І спинився, назад повернув. А опудо виставила Софійка, Петрова сестра. Як прийшли незвані гості, в сінях та в клуні поставили засідки. Знали, виходить, що прийде Петро, то Софійка до вітру попросилася. Один з нею пішов, до бокової стіни хліва притулився, сказав пошепки, що як втекти спробує, чи сигнал подати, то тата й маму постріляють. Софійка все ж подала той сигнал. Як з нужника вийшла, то й угледіла притулене до стінки дровняка опудало, яким восени вороняк за зимини отганяли. Майнула думка блискавка, і на кінчиках пальців у постоли, як виходила, взулася, ступила вбік, тихенько підняла опудало і обіч доріжки, що вела до хліва, у сніг встромила. Те місце ділило садок на дві частини. Доріжкою вивозили на поле гній, тож Петро і помітив здалеку незрозумілу фігуру. Спершу подумав, що хтось стоїть, насторожився. Та вблизьку тьмяного місячного світла все ж угледів, що то опудало. Мало не засміявся, та наступної миті подумав, чого б то йому там стояти. І тихенько повернув назад. Теперка, проте згадав зновика. Шкода мені їх, мовив, і жаль стис із соломіїні груди. Тебе б зловили, все одно було б не минути Сибіру. Так то воно так. Тепер єдна надія, що англійці з американцями проти совєтів повернуть. Мусять повернути. Ще одна війна. Може, не остання, а може остання. А це тре, Петрусю. Розуміла, через місяць-другий приречи себе на інше життя. Доля, однак, розпорядилася інакше. Марусю поштарку побачила надвечір. У вікно вгледіла, як та завертає на їхній двір, вибігла, руку простягла. Ну, давай. І враз осіклась. Чорний вид у Марусі Марушки. Очі боїться чогось підвести, а підвела, жахнулася Соломія. Засльозені очі. «Марусь, що таке?» – скрикнула. Маруся полізла до полотняної торби. Як сліпа, на помацьки там щось намацувала. «Ти того, Соломко! Господи, я ж думала, воно кінчилося, як і війна!» «Що ти кажеш таке? Хіба письмо не от Павла?» «Нє». І дістала таке ж те казьонне письмо з воєнним штемпелем. Добре знали вже в селі того вісника біди. Соломія відступилася назад, потім ще трохи. «Може, то не мені, не нам?» «Тобі». Взяла Соломія конверта до рук, тремтіли пальці, і вся вона тремтіла. «Що таке? Війна ж закінчилася, 5 днів як кінчилася, їй же казали, і всі про те говорять». У конверті лежали аж 3 бумажки. У першій прочитала Соломія: «Дорогі Марія Петровна і Андрій Степанович, дорогая Соломея Антоновна, с глубоким прискорбием сообщаем, что ваш сын и муж
погиб смертью храбрых в боях за свободу и независимость нашей великой Родины, проявил высокое мужество и отвагу. Искренне сочувствуем вашему горю. Память о защитнике великой советской Родины Рощуке Павле Андреевиче навеки сохранится в наших сердцах. Мужайтесь, наши родные, командир войсковой части, заместитель по политической части, підписи, печатка, підписи і печатка. В очах Соломії все чорніло, майнуло то неправда, якась страшна помилка. І потім добре, що батьки Павлові ще в полі. «Може, присядеш?» – спитала поштарка. «Нє, я». І взяла друге письмо читати. «Дорога Соломія Антонівна, рідна наша солдатка, пише до вас командир взводу, в якому служив ваш чоловік, молодший лейтенант Безушко Тимофій Романович. Прийміть мої щирі співчуття і уклін від усіх наших солдатів і офіцерів. Ваш чоловік гвардії рядовий Рощук Павло Андрійович служив у віреному мені взводі з січня нинішнього року. Був хоробрим і вмілим бійцем. До нас прийшов після виписки з госпіталю, куди він потрапив після поранення». «Поранення?» – подумала Соломія. «Писав же, що тільки царапнуло трошки. Ми були ровесниками. Того й здружилися якось, хоч і мали різні звання. Мені здається, я добре знаю вас, бо Павло Андрійович часто розповідав, казав, що у нього найкрасивіша і найдобріша жінка в селі. Якось казав, що перед тим, як його мобілізували, дуже вас образив, і як повернеться, то спокутує свою вину. На жаль, доля розпорядилася інакше. 5 травня наша військова частина була перекинута з-під Дрездена до Праги. В День перемоги ми зустріли містечку поблизу цього красивого міста, як і всі раділи, святкували. Але, на жаль, на світанку 10 травня нас підняли по тривозі, бо виявилося, що в горах неподалік у лісовій сторожці засіли недобиті есесівці. Прибувши на місце, ми оточили той будинок і почали готуватися до штурму. Ваш чоловік першим помітив ворожого снайпера, який сховався на дереві біля самого будинку. Коли снайпер вистрілив, Павло Андрійович відштовхнув свого товариша, але як куля, яка призначалася тому, влучила у вашого чоловіка. Таким чином, загинувши, рядовий Рощук врятував життя іншому. Командування частини зробило подання про нагородження посмертно рядового Рощука медаллю за відвагу. Після нагородження ми перешлемо медаль вам. Розумію, що вам від того не легше, як і батькам Павла Андрійовича, але хай хоч слабкою утіхою буде те, що ваш чоловік, а їхній син загинув як справжній солдат. Будьте мужні, дорога наша солдатко, а ми назавжди збережемо про нього пам'ять. Командир взводу гвардії молодший лейтенант Безушко. По скриптум. Ввечері 9 травня ваш чоловік писав вам листа, але, на жаль, не встиг закінчити. Надсилаємо його. Отже, третій лист з чорного конверта починався звично.
Доброго дня чи вечора. Дорогі тато і мамо, і любима жінко Соломко, пишу цього разу з подвійною радістю, бо сьогодні скінчилася війна. То є надія на скоре повернення додому, на тую стрічу, про яку стико думалось, гадалось і носилося на грудях, як та ранена пташка, що мусить вижити. На цьому лист обривався. «Як тая ранена пташка», – прошептала Соломія. «То я піду», – почула голос Марусі. «Тримайся, бо ще треба письма й газети рознести». «Я тримаюся». Маруся пригорнула неї, рвучко відірвалася і швидко посагонила. Примітка – посагонити, йти швидко, розмашисто, майже бігти. Її теж душили сльози. Ця дівчина занесла і в рідну хату три похоронки. Соломія стала шукати опори. Сіла на колоду, що лежала коло хліва. Щось стрибало в неї перед очима. Букви? Ні, ніби й не букви, а маленькі комахи, аж замахала руками, проганяючи їх. Ні, то не букви і не комахи, а що? І враз вона виразно почула голос. Павлів голос, Павлів шепіт, що став рости у крих. «Немай з ним нічого, доки я на війні буду, не знайся з ним». Соломія затулила вуха долонями, подумала, але ж війна на тоді скінчилася. Виходить, не скінчилася. Виходить, що ні, що вона... Соломія звелася на ноги і закричала на весь двір, на вулицю, на все село. «Я його вбила! Я ж його вбила, людоньки! Я ж тебе вбила, Павлусю, ой, божечку мій!» Страшною, розпатленою, що била кулаками і билася головою об стіну хати, застала Соломію сусідка Явдоха. Потім і інші прибігли. Соломія була сама не своя, геть почорніла і закривавлена. І все твердила, що то вона вбила Павла, що то вона винна у смерті чоловіка. Її заспокоювали, давали пити води. Одні дивилися з осудом, бо щось підозрювали, інші – із співчуттям. Тільки Вірка, вдова, підійшла і затулила своєю долоною неїного рота. «Мовчи, ти ні в чим не винна. Не винна ти, Соломко. Ходімо до хати. Чуєш? Ходім». І до всіх. «Їй треба заспокоїтися. Я зараз зроблю, що треба. Ходімо, Соломко». Вона раптом вдарила кілька разів Соломію по щоках і повела до хати. У хаті Вірка поклала зарьомсану подругу на ліжко. Дивилася пильно, ледь-ледь всміхаючись, мов на маленьку дитину. «Що ж ти вигадуєш, подругу?» Соломія хлипала. Здригалася, мов у хаті було хто зна як зимно. Гладила Вірчину руку. «Я дала слово. Він просив, щоб я з Петром не...» «Господи, а я...» «Ти спала з Петром, як Павло воював?» «Нє, тільки як сказали, що війна кончилася,
9 мая ввечері. Щось як нахлинуло, прорвалося. А ще була випивша трохи. То що? Петра ж любиш. А Павло ж 10-го загинув. Яка ж ти, баба Соломко, дурна! Віра вкрила Соломію старою латаною ковдрою. Погладила по лобі, тоді й відійшла, взяла шматину, вмочила у воду і стала з лоба щік витирати кров. Сказала з ледь помітною посмішкою. Сподіваюсь, вони нічого не зрозуміли, а я нічого не скажу. От і все. Носи свій гріх у собі, подруго, то твоє, а людям зась. Як? Видихнула Соломія. Як носити? А от так, сказала Віра. По-бабськи, по-наськи, і бозна як. Носи, допоки зможеш. Добра ти, Вірко, сказала Соломія. Недобра, а як і ти вдова. І двоє дітей в мене. Пісня, считай, отспівана. Бо вибили наших чоловіків, і ще вибиватимуть. Шкода, що ти не понесла. Хоч от Павла, хоч от Петра. Еч знайшла собі апостолів загорянських. З тим і вийшла. На дворі Вірка сказала, що Соломії треба заспокоїтися і поспати. А що вона тут кричала, то й не таке буває. Я сама думала, що на той світ отправлюся, як похоронка прийшла, сказала Віра. Люди поволочки розійшлися. Потім ще був прихід мами Марії і свекра Андрія. Їхній плач, горе цілу ніч трусило їхню хату. Соломія під ранок забулася в короткому сні, а прокинувшись, подумала, що таки носитиме свій гріх з собою. Тільки до Петра вже ніколи не піде. Заміж не вийде, і ще думала про те, сказати про гріх свекрусі це ні. Мучило, хоч мала підозру, що Марія про щось здогадується. Не тільки про літній гріх. Якось то мається прорватися, думала. Вона не зможе далі тут жити. Мама Марія мусить помогти. Так і вийшло. Свекруха Марія сказала через 2 дні. Ти невинна в його смерті, Соломко. Мовчи. Я знаю, коли ти з тим Анциболотом ще в тебе було. Мамо, скрикнула Соломія. Мовчи, сказала свекруха. І по довгій мовчанці ліпше буде, як до батьків своїх вернешся. Щось придумаєш, чого так. Бо, сама знаєш, тяжко нам буде разом з тобою жити. Про Петра Соломія взнала восени. Зайшла до їхньої хати. Люба Борцьова спершу казала, що то в любовні на базарі була, а тоді вже, ой, Соломко, яке там страхіття! 2 бульбашів-повстанців тамочки на площі коло базару вбитих виставили. Побиті страшно. І хто йде, мусить на них дивитися. Здригнулася Соломія. Чого їй Люба розказує? Просто так? Люба шморгнула носом, сльозу витерла, глянула натужно якось. Одного не знаю, а другий наш, загорянський, Петро Климцівський. Климцівський? Гафії Климової. Не знаю, це й казати, чи не казати. Сильно голова Соломіна крутнулася, ледь утрималася, щоб з лавки не впасти.
Та ж їх уже нема в селі, на Сибірі. Тітка є і дядько. Мой не тре казати. Хай там у тій Сибірі не тривожиться. Хіба власті скажуть? Як пішла Люба, сіла Соломія Зновика на лавку. От і все, подумала. Прости, Петрусю, що з тобою не могла піти. Ти теж казав, що я у Павловій смерті невинна. Мой так воно. А мой не так. Хіба мені теє знати? Майнула думка, мо поїхати до міста, побачити, постояти, хоч би й так попрощатися. Та рішила ні, не поїде, не боїться, а не хоче пам'ятати вбитим, мертвим, скаліченим. Обох буде пам'ятати, обох чоловіків, котрі неї любили такими, як бачили останнє, молодими, дужими, вродливими. Павло сідав у машину, обцілований нею. Петро, що шептав тоді в маю, але вже після страшної похоронки, то не підеш, як надумали. Не пойду. Не зможу я тепер з тобою бути. Нігде вже не зможу. Пішов би він ліпше з нами, сказав Петро. Може, більше б повезло. Хто його знає, Петрусю? Вибачай, що так виходить. Ну що ж, прощай. Пригортає, квапливо цілує і розтає в темряві, наче й не було. Не було. Від'їжджає машина з Павлом і такими, як він, хлопцями і чоловіками. Даленіє, даленіє. Соломія сидить в хаті на лавці. Сидить, а на село накочується осінній вечір. Заходить Василько. Питає, чого ж лямпи не запалить. То запали, Соломія байдуже. Брат запалює лампу, підкручує гніт. Язик полум'я вихоплює з темрями соломійчине лице, засіяне горем, омертвіле. Що сталося? Соломко, ти сама не своя. Петро загинув, видихає Соломія. Петро? Діла. Брат сідає поруч. Скриплять двері. Заходить мама Соломія. І уже їм двом Василь розказує свою новину, хіба трохи втішнішу, але таки болючу. В село приїхав той Руфинин офіцерик, тепер уже з трьома зірочками на погонах, і забирає Руфину з собою, така от у нього новина. Частина друга. Приспів. Розділ восьмий. Біла відьма. Тієї важкої страшної ночі, яка настала за днем, коли вона дізналася про загибель Петра, Соломія серед темряви ковтала сльози, до болю закусила губу і дала собі клятву, що ніколи нікого більше не полюбить і ніколи не вийде заміж. Це було так очевидно, як ця чорна ніч, що бродила за вікном. Десь далеко брехали пси. Ледь чутно звіддалік з приліску кричала сова. І зовсім не чутно, але боляче, аж лопали перетинки і набухали скроні. Кричала Соломіїна душа. Життя скінчилося. Те неїне життя, яким уміла жити, яке несла на руках, мов дитя, а може часом і бігла на випередки, яким тішилася.
яке їй боліло, але було нейне, Соломійне, Солопчине, вбирало в себе і Петрове життя, і Павлове, так, і Павлове, доки вона всього не зрозуміла, та й опісля. Опісля з нього Павло теж було не прогнати. «Сестрице ноче», – звернулася тоді Соломія, – «яка ж ти довга! Може, ти даєш мені якийсь знак?» Ніч мовчала. Стихли пси. Завовтузився в своєму ліжкові Василько. Мов брата збудити, поговорити, вилити душу. Хіба якби він не був братом, несподівано подумала Соломія. Обняла подушку, занурила в неї лице. Що ж така її доля? Десь далеко Павло й ближче, але ще далі Петро. Їм обом холодно в сирій землі, це над землею. Вона житиме разом з ними, як раніше. Тепер утрьох, як було, і буде тепер. Та минуло 5 років. У 47-му поховали бабусю, тата Антона матір, а як не стало неї, тоді Дониська почав згасати на очах, а через трохи більше, як півроку, не стало й його. Сидів, нитку в грубу циганську голку пробував засунути, чобота тре прошити, казав. Ніяк не міг потрапити. І раптом за серце схопився, нахилився. Соломія підбігла, а дід уже не дихає. За ці 5 років поволі, але неухильно лікував Соломію мудрий дядько-лікар час. Прокладав до її ран своє невидиме зілля. Якщо спершу й мучила вина за те, що сталося з Павлом і за загибель Петра, це ж не шукав і він смерті після того, як відштовхнула, думала вона не раз, то згодом і самі думки, і вона почали вкриватися наче б невидимою, тоненькою, але міцною плівкою. «Ти ні в чому не винна», – казала вірна подруга Вірка. «Хіба за любов Бог карає? А якщо карає, то він несправедливий отець». «Я грішниця», – казала їй Соломія, – «я тричі згрішила». «А ти точно порахувала, кепкувала Вірка? Може більше, може 4 чи 5, може й більше, бо я пішла за Павла, хоч любила Петра. Бо Петро пішов до лісу і забув про мене, а вийшовши замуж, не змогла з Павлом жити». Збрехала Павлові, що 4 рази згрішила з Петром. Хоч то було тоді тико двічі. А потому ще раз, тоді навесні, хоч обіцяла Павлові, що не буду, і Петра відштовхнула. За що мені така кара? Ти мале, нерозумне дитисько, сказала Вірка. Дитисько з небесними очима. Мовчи, я ліпше знаю. Я справдешня вдова, у мене діти, а ти, можна сказати, солом'яна. Солом'яна вдова, соломка. Солом'яна вдова, це ж так? Соломка, закасавши спідницю, мов би, переходила літа у брід. Стихав біль. Плівка на очах і пам'яті ставала легким, хоч і з болем кольору крові туманом. Крізь болючі спомини дедалі більше виростало бажання жити і благання до Господа, аби послав їй
хай і грішні, дрібку щастя, якщо не послав смерти. Разом з вишнями і яблуками дозрівала за ці літа її краса. То була вже краса немолоденької дівчини, що причаровує, наче око, перший цвіт, не дівоцька соняшність, а дозрівання, стиглість молодої, вродливої і сильної жінки. Дзвеніли дозрілою силою ноги, лебеділи, набирали висоту руки, а легенька поволока диву очей змінювалася такою виразністю, перед якою не міг встояти, не міг лишитися байдужим жоден чоловічий погляд. Вона ловила на собі ті погляди, спершу не вельми й помічала, та не помічати було неможливо. І ось уже в якийсь момент мимоволі подумала, хто? Котрий? Так, вона була вдова. Різні чутки ходили у селі про її зраду, про дивні взаємини з Петром і Павлом, про те, що неспроста покинула оселю Павлових батьків, що неї прогнано за гріхи, та якщо й казали, що наче б стишно, не вельми і осуджуючи. Діяла дивна магія її вроди, доброти, приязні до людей. Кілько там була замужем, казали жінки, а жити все їдно тре. Проводжали, голубили поглядами чоловіки, а то і словами, і руками, і не один, не тільки вдовець, а й парубок хотів би бачити Соломію своєю же законною жоною. І вже як на другу повоєнну весну змінила чорну хустку на яскравішу, барвистішу. З'явилися перші, бажаючи посвататися. Петро перкалів з другого кутка, чию жінку Матрунку забили німці улітку 44-го, прийнявши якось на дорозі, сказав, що неї давно любить, а він же старший всього на 5 літ. І дитина в нього тико єдна, дочка підростає, не проти буде, як він жениться. «У мене вже був, Петро, – сказала Соломія. – Звиняйте, Петрусю, другого не хочу». «То що ж мені, ім'я змінити? – збентежився чоловік. – Знайдете собі ще жінку». За першим дзвінком продзеленчав і другий, а там і третій. Сваталися із свого села, із сусідніх. Вперто почав навідуватися Тимко Климів, хлопець, на 2 роки молодший за Соломію. Він приходив, мов би то, за якимось інструментом, чи то з дядьком Антоном про щось порадитися. Погляди, які він кидав на Соломію, були такими промовистими, виразними, а голос, коли він одважувався до неї заговорити, так дрижав, що Соломія після тих одвідин та ще одній розмови на спільних гостинах у далеких родичів збагнула і все більше переконувалася, той хлопець страшенно, безпробудно в неї закоханий. Раз майнула думка, а може, якщо одважиться посвататися Тимко, згодитися? Відчула, цей хлопець цілий вік був би вірним, як казали в них, на руках би носив, ноги мив і воду випивав. Тимко належав до тих загорянців, яким ще не доставало 18 літ у 44-му, а їх уже забрали до війська. Казали бояться, щоб у ліс у повстанці не пішли. Тимко потому крадькома розповідав, як доводилося гибіти в таборі під Саратовом.
як зимою будували якийсь там газопровід до Москви. Ледь остався живим, а потім літом 45-го року повезли на війну з Японією, де при розміновуванні одірвало йому два пальці на лівій і вирвало цималий шмат м'яса на правій руці. «Повезло», – казав Тимко, – «бо ж могло бути й гірше. Оно двоє загорянців у цим таборі під Саратовим і поховали, а ще четверо. Лишилося служити на Дальньому Востоці, і невідомо, коли ж то додому вернуться». Був Тимко гарним, високим, хоч і худорлявим, майстровитим. Але нічого, окрім легкої симпатії, Соломія до нього не почувала. От болів. От болів, невидимо чому, та ж уже не так часто згадувала Петро. Двічі за 5 літ тихо й приснився. Один раз, що вікно стукає, вона його лише бачить, каже, що вийде зараз на двір і виходить. Сама в довгій своїй сорочці, на грудях помереженій. Виходить, а на дворі нема нікого, тільки місячно-місячно. Здається, не голки, а макові зерня тому назбирати. «Де ти?» – питає Соломія. «Я тут», – чує голос. Петрів голос. Розуміє, що то він захотів погратися в піжмурки, як було в дитинстві. Вона ще й очі заплющує, руки розкидає, йде навпомоцьки, шукає, але нікого нема. Розкинуті руки зависають у темряві, доки не торкаються якогось дерева. Соломія розплющує очі, а вже ж то їхня грушка, що на волі хати росте, а Петра ніде немає. Вона зводить очі на місяць і раптом розуміє, що він десь там, на цьому небесному світилі, її коханий. «Петрику! Агов, Петрику!» З усім, як колись, як малими були, гукає Соломія. «Я тут!» – чує вона голос Петра. «Та який скрадливий, наче його і не його. Винуватий, у когось позичений, як у них казали. Я тут!» – повторює він. «Я тут! Тутечки, але ти не озирайся, бо побачиш рись». «Ту саму рись?» – дивується Соломія. «А вже ж ту саму!» – чує Петрів сміх. Вона так і озирається, зустрічається поглядом із жовтими пронизливими очима. «Рись, але чому мені так зимно?» думає Соломія. «Хіба зараз зима? Я ж бачила рись літом». Відчуває, рись ось-ось стрибне на неї. Стрибне й цього разу не промахнеться. Задушить, а потім загризе. «Не треба», шепче Соломія. І тут відчуває, як її обіймають, притискають до себе міцні дужі руки. Розуміє то Петро. Вона мліє від щастя. Радіє, що він захистив неї від рисі. Повертає голову і зустрічається з жовтими палаючими очима. «Ні, ні, ні, Петре!» Соломія кричить дико, розпачливо і прокидається. Коло неї стоїть мама Соломія, нахарапуджена, тремтить рука, яку прикладає до дончиного лоба. «Що, мамо, ти так кричала, доню?
Петро приснився? Петро? Так. Петро і Рись. Рись? Ну, я ж тобі казала, що тоді, як у таборі була, я в лісі Рись бачила. Спи, доцю. Набік ляж. Мама Соломія сідає на дончине ліжко. Доцю, хіба я маленька, мамо? Завжди маленькою будеш. Соломії тепліє на душі від цих слів. Далині є дивний і страшний сон. Та вже до ранку вона не засне. А в другім сні, десь за півроку, мо більше, ішли вони вулицею, взявшись за руки. Ніжно-ніжно гладили пальці й долоні одне одного, плече в плече йшли, про щось говорили, і раптом Петро попросив Соломію не дивитись на нього. «Я такий, як мене вбили», – сказав він. «Нє», – сказала Соломія, – «ти зовсім, як був колись. То дивись, як хош». Наче байдуже, – погодився Петро. Соломія таки глянула. Петро був молодим, примруженим від сонця, що висяєвало навпроти них. «Ну, бач, який я став убитим», – сказав Петро. «Ти такий, як був, ще ліпший», – ніжно мовила Соломія. «Тоді я не тутешній», – сказав Петро. «Не тутешній». Голос його подаленів і сам, мов би, розтав. Тільки тепло лишилося на долоні. Сон Соломія згадала, як прокинулася. Крізь вікно просіювався світанок. Вона одвернулася від вікна, притислася лицем до подушки і тихо, тихо заплакала. А Павло снився теж два рази. Першого разу кохав Соломію. Вона відчувала на собі його тіло, його гарячий подих, бачила очі, що світилися в темряві, хотіла щось сказати. Та Павло затулив їй поцілунком рота, і вона почала задихатися. І з затуленим ротом почула свій віддалений крик і шепіт Павла, як він її любить. Після того сну Соломія раптом почала боятися, що присниться, як він лупцює її віжками. Навіть якийсь час засинати боялася. Та цей страшний сон, так він мав бути страшним, так і не навідався, не став тривожити. Зате прийшов інший. Павло ніс неї на руках і все наказував, що вона має зробити, доки він воюватиме. Повтори, казав, і вона перераховувала, і свиней, і корів годуватиме, і полотиме городи, і жатиме жито. Хіба жито жнуть зимою? У вісні дивувалася Соломія. Питала б начеб, не Павла, а себе. І Павло наказав особливо добре годувати гуску. Гуску, бо вона мусить дождатися, доки він повернеться з тої війни. Добре, казала Соломія, я неї глядітиму. І цілувала Павла, щоб прокинутися геть з мокрілою від поту і з дзвоном у вухах, що розхитував густу темінь осінньої ночі. Гуску. Гуску зарізали, як вона, Соломія, пішла з хати. З хати Павлових батьків. Хотіла навіть попросити, щоб дозволили взяти ту гуску з собою, та не посміла. А першої повоєнної весни прийшла до них свекруха Марія і сказала, що просить Соломку, як і сватів,
прийти на роковини Павлової смерти. «Прийдемо», – сказала Соломія. «Я прийду раніше на обід, поминальні готовити помогу». «Того не треба», – суворо сказала Марія. «Ми великої поминальниці не робитимемо, то якому зготовити. Але прийди, бо ж він тебе таки любив, Соломко». «Як же любив, божечку мій!» Покотилися сльози у Марії, тихі і солоні. Соломія раптом на губах відчула, які ті солоні сльози. «Страшенно солоні!» Вона захитала головою, а руки затрусилися. «Мамо!» – зойкнула вона. «Я знаю, що ти не винувата», – сказала Марія. «То приходьте». «Прийдемо», – сказала Соломія. «Прийдемо, мамо, всі прийдемо». «Цілий рік минув», – подумала. «Якраз перед тим одважилася до Любомля з'їздити і навідатися до тої хати, в яку колись німець неї привів». Хата стояла із забитими вікнами. Сусідка сказала, що в 42-м сина тітки Галини у Німеччину відправили. Там і пропав слід, а вона хворіє, то дочка забрала до себе. Часом Геникова сестра навідується, каже, якби знали, що не вернеться брат, то продали б хату. «А ви їм хто будете?» – спитала. – «Якісь родичі?» – «Вважайте, що так. То я вам адрес дам. На вулиці отамо, коло городища живуть». Соломія не одважилась піти, не могла. Тільки жив у грудях безмовний зойк, доки додому їхала. Через цілих 5 літ зрадіє, коли дізнається – таки вернувся той, хто порятувати її хотів, і хоч його, що прийшов німецький табір, відправили в інший, свій, все ж була надія, житиме. Тоді ще вони всі ходили, вона, мама Соломія і тато Антін і Василько. А через 2 роки з хвостиком Василько їх покинув, подався у далекий світ, десь у Росію, у якийсь Кіров-Шмиров за Руфиною. Руфина була заміжньою за тим своїм офіцером, котрий тепер уже капітаном став, як через 2 неповних роки по женятці у відпустку з ним до Загорян приїхала. Ішла селом горда, розфуфирена, з наквецяними губами, з головою непокритою, а на голові ціла копиця збитого тикона сіна, а волосся пофарбованого в темно-червоний, бурячковий, казали в них, колір. Коли через 2 роки ще раз приїде Руфина, то буде на голові в неї рожевий капелюшок із стріблястою стрічкою поперек над крислатою, що нависала над лобом, по якому зміївся ловко закручений кучерк. Втім, Руфина вже була не Руфина, а Раїса, Рая, Раєчка, Раюня, як називав її чоловік, з видимим задоволенням і гордістю. То вона теперка Райка, повідомила неї на мати Марина, котрій нове дочине наймення було не вельми до вподоби, хоч і ліпше за мовби жидівське, що впаяв колись покійний отець Андроній, царство йому небесне, і щоб на тім світі гекнулось. Нове ім'я дочки було законним, вписаним і в паспорті, якого Руфина Раїса показувала з явною гордістю,
безпаспортним землякам. Раїса Кирилівна Боришко йшла селом не тільки гордо, а й безстрашно, на відміну від чоловіка, начуваного про її звірства бандєровців. Особливо щодо совєтських офіцерів і службовців. Та Раїса Руфина сказала, що чхати хотіла на погрози і небезпеки, вона в своєму селі, де ніхто неї не посміє зачепити. Говорила вона по-українськи, час від часу, мов би, ненароком, переходячи на російську, котру таки добре опанувала. Соломії Раїса призналася, що залишилася офіцером на службі, чоловіка змусила вона, бо ж її безсрібний хлоповух Олешка хотів після війни демобілізуватися і поступити в той університет, щоб потім вчителювати, як його матуся. «Ну, ні», – сказала Раїса тоді Щерофина, бо вже на той час знала. «Офіцери отримують зарплату удвічі більшу від нещасних, засушених вчителів і училок. То лейтенанти і старлеї, а майори, а полковники. До того ж, їй подобалося бути офіцерською дружиною. Зоною, а не ППЖ, тобто з законної офіцерської навіки, а не походно-польової жіною. Ти такий гарний у формі», – нашіптувала вона вечорами чоловікові в ліжку. «Ти кращий від тисячі гусар, Олешку. І ти ще будеш полковником і генералом, я в тебе вірю». Чоловік танув у її обіймах і готовий був тягти й далі ненависну офіцерську лямку. Заради її звабливої усмішки і гарячого тіла, заради тих неповторних хвилин, коли кохана Раюня зустрічала його після огидної казарми в кімнаті офіцерського гуртожитку, лише в чорних панчохах і білих або рожевих трусиках, а часом геть гола, але в прозорому пеньюарі, вона кидалася чоловікові на шию, обціловувала, звабливо терлася грудьми об мундир, а то й шинелю, обдавала пахощами і дорогих парфумів. Олешкові не варто було знати, що подарував їх, скажімо, над штабу його зенітного полку, із свого молодого пружного тіла. Зате Олег бачив, якими заздрісно-масними очима пасуть його вродливу дружину колеги по службі, і не раз із жахом думав, що серед них є багато і вродливіших, і удачливіших, і старших званнями, адже його рая справді заслуговувала на рай. І заради того, щоб колись таки цей земний рай забезпечити, він готовий був терпіти і службу, і форму, і кількаденні виїзди на полігони, і майбутнє навчання в військовій академії, до якої підштовхувала дружина, дізнавшись, що вищі офіцерські звання присвоюють тільки випускникам тих академій. Багато чого відверто розказала Раїса Соломії. Щось її тягло до колишньої подруги-ворогині. Приходила кілька разів за час гостювання. Під час першого приходу і спитала, що відомо про Тараса. Соломія розповіла, що Василько їздив у воєнкомат, посилали запит у те їхнє Міністерство оборони, у якийсь там відділ чи як його, звідти прийшов папір, в якому було написано, що рядовий такої-то часті Троцюк Тарас Антонович числиться безвісті пропавшим з мая місяця 1942 року.
Тобто, може, він і не загинув? Сказала Руфина з якоюсь особливою інтонацією. Якби ж то так Бог дав, сказала Соломія. Може, десь у плен попав, то ще й об'явиться, ще й прийде. Воно, Трохима Бальківа, перед самою війною в лагер, коло Владіміра забрали, думали, згинув, а бач, уж 4 роки в німців був і вернувся по війні, худющий, як трасця, такий живий. Тут і почула вона таке, що й подумати жадним чином не могла. Райка, якщо Руфиною була, підлітком, перед війною, за перших совєтів, у неїного старшого брата, у Тараса, була таємно вельми закохана. Нікому й не признавалася ж, бо підліток, пуцвірінюк, і довго в серці тую любов носила. Соломія не казала, бо горда була, бо гадала, для смішок підлива буде. А теперка що казати? Дивина, подумала Соломія. Руфка і Тарас. А Василько замість брата залюбився, закохався. За третім приходом Раїска запропонувала Соломії разом до озера сходити. Бо ж Олешка взявся тестові помагати хліва перекривати, а їй душно насапалося, напололося на городі, то страх скупатися хочеться. Як не віднікувалася Соломія, не прийнято у них серед будні на озеро ходити викупуватися, а таки умовила Райка. Соломія тільки посиділа на березі, на пагорбку, і дивилася, як Раїса в блакитному купальнику в воду заходить, руки розкидає і лягає на воду, щоб пливти. А попливши, раптом зникла під водою, а тоді випірнула, стала борсатися і кликати на допомогу. Соломія, як була у платі, кинулася в озеро, а коли до потопельниці підплила, та раптом схопила неї за руку. «Надурила, надурила!» – засміялася. Таки скупалася, боягузко. Соломія розсердилася, проте ненадовго. Тим більше, що Раїска підпливла до неї і несподівано поцілувала у плече, а тоді в шию. «Що ти робиш?» – скинулася Соломія. «Вибач, не стрималася. Очі в Раїсі Руфини сміялися. Красива ти, подруга! До зарази красива! А груди, які проступають... У нашому військовому містечку ти б мала шалений успіх. Хочеш, візьму тебе з собою? Там, в офіцерській їдальні, офіціантки потрібні. Складу тобі протекцію, а там дивись і заміж вискочиш. Ну як, подумай. А то заскнієш у цій глушині. Хочеш світа побачити? Не хочу, сказала Соломія. Не тягни мене із-за горін. Що вже судилося, те судилося. Ну і дарма, то інший світ, подруго. Руфина бризнула водою, заверещала, а тоді пірнула і попливла, як риба, під водою. Соломія подумала, що така ніде не пропаде, і їй чогось стало трохи щемко на душі. Може, спробувати й собі помандрувати? Офіціантка в їдальні, та ще й офіцерський, що то таке? Та, що страви готує, це та, що на стіл подає. Господи, як вона мало знає! Але тільки не з Руфиною, це як там неї, тільки не з нею, не з цією вирвою, не з таким світом. А яким? Спитала невідомо кого Соломія. Виходила з води геть мокра. Літнє платячко прилипло до тіла.
Справді виднілися її чималенькі, все ще пружні груди, живіт, який любили цілувати її коханий і закоханий в неї чоловіки. Подумала, що треба буде зняти плаття, викрутити і висушити, хоч би хто не побачив, бо під тим платтям тико панталони, та й ті тепер мокрі і липли до тіла. Сидячи на березі гола від тої незвичної серед білого дня голизни зіщулена, Соломія дивилася, як виходить з води усміхнена Раїса, і раптом почула голос. Голос отця Андронія. Легка дорога, легко йдеться, та тяжко вертається. Як то? Подумала Соломія. А за Руфиною поїхав Василько. Під час тих приходів райчиних, руфинчиних, вони з Василем перемовлялися. Звісно, так, мов би, жартома. Та Соломія бачила, як гаснуть. Перетворюються в попіл жаринки очі, якими брат дивився на кохану зрадливицю, котра обрала іншого. Йшов Василькові на час приїзду 26-й рік, старий парубок. А вибрати собі нікого не міг. Не того, що рука таки скалічена, і однією рубає дрова, косить, як має бути, наловчився покалічену притуляти до кісся. Майструє, струже, кошики плете, все вміє. Тико дівку обрати? Нє. Казали, що Танька Берусьова, дівчина вісімнадцятка, накидає оком на старшого парубка. Тико сміється брат. Вже Соломія навіть подумала, а чом би до тої ж Вірки не пристати? Ну, вдова, ну, дітей двоє. Але досі молода, гарна, як яблуко налите. А ще я подумаю, сказав Василько. Хоч Вірка твоя файна жінка, і дубцю чималеньку викохала. Ну, тебе так бабилякою і застанешся. Що з того, що поговорили? Що з того, що посердилася на брата? А тут ця вирва припхалася, і теж ще на вулиці раз стрітилися вони. І до неїної хати бачила, ходив брат. А через місяців два прийшло письмо од Раїски, Василеві і заадресоване. Як прочитав, одразу нахмурився, а потім засяяв, мов би золоту копійку до лоба приклали та перед сонцем поставили. Письмо читати не дав, тико й мовив. Рая тобі привіт передає. Дякую, хоч хто така Рая, щоб тебе, дивись, замарає? Це, мов, вже кинула свого офіцера? Не кинула, але до себе кличе. Як то? Тоді брат не відповів, з двору на город подався, а як то на другий день довідалися. За сніданням повідомив брат, що Руфинка, так і сказав тепер, Руфинка напитала йому роботу в тому Кірові, у військовій частині, кочегаром у штабній казармі та столовій. Соломія вибухнула. І ти поїдеш? До тієї вирви? До того лярвиська поїдеш? Василько, у тебе ж бабка в голові. Це черваки завелися. В неї ж там і чоловік. І мені сама призналася, що й любовника вже завела. Чого ж ти попресся? Свічку над нею тримати? Соломії потому самій було встидно. І що кричала на брата так голосно і люто, мама казала, аж очі викотилося, і ще щось лютіше, і сороміцьке потому викрикувала. Ото не від чого, але ж було і за що.
Мати Соломія тихо підтримала доньку, дорікала лагіднішими, хоч і розпачливішими словами, а тоді до тата Антона. «Скажи ж хоч щось і ти, чоловіче, ти батько чи не батько?» Глянь, а в Антона очі опущені, і, божечку мій, сльози в борщ, кап, кап. «Тату!» Соломія молодша зойкнула. «Та що з вами?» А батько за груди вхопився і хрипить. «Окно чиніте!» Соломія тоді подумала. Так переживав, це своє згадав. До жінки любов, що довго по-іншому сохла. І в чоловіків виходить, не все таке міцне, як здається, подумала. Як батькові відпустило, Василько жалібно так якось, то що ж, не їхати? І батько першим. Та їдь, мо хоч світу побачиш. На Донбасі вже так побачився, що з рукою скаліченою вернувся, сказала мати Соломія. Соломія молодша пішла з хати і вже в саду відчула щемкий жаль, стискає її груди, і не, божечку наш, світи ясний, не за Василька, а наче б за саму себе. За саму себе, бо душа в неї порожніша тепер, як у брата. Бо даленіє Петро, бо хочеться жити, бо кусає вночі подушку, і горять груди, що досі дитину не годували. То хто щасливіший, вона це брат? Василькова мука йшла за нею садком, висіла одиноким яблуком посеред осени, струсилася росою, як гілки яблуневої торкнулося. Роса осіла на щоках і долонях. Замружилася од несподіваного, наче легенького дощу, і, мов сліпа, стала шукати те яблуко. Вколола пальця, а тоді зиркнула і побачила, що яблуко, зрушене її порухами, впало на землю саме. Нагнулася, підняла, обтерла рукавом ковтини і надкусила. Кислинка ущипнула язика. Чого ж воно впало? Ні, чого таке кисле, то ж не зимове. Відчула, сама от-от заплаче, і від образи за Василька та його любов непутьову. І от, невже от заздрости до цієї мученицької любові? Боженьку, мати Божа, я же тільки звичайнісінька жінка, подумала Соломія. Я не знаю, чи можна простити мої гріхи. Але що ж їх насилає, якщо темні сили, то... Де взяти світлих? Де, божечко мій, де дів Марія? Знаю, ти, мабуть, обідалася сильно, що мене Соломією назвали. Аби, якби могла, я би щось таке зробила, щоб заслужити прощення. Хіба більше молитися? Але ж і роботи багацько, а притім і молитися гріх. Засоромилася Соломія своїх слів, далі пішла. Рука надкушене яблуко стискала. Поїхав таки Василько. Як не дула губи Соломія, і проводжати відмовилася, а потім усе одно бігла мало не через усе село навздогін. Добігла і... «Чого ж ти так швидко йдеш?»
дорікнула. Очі. Очі, братові, були сумні і щасливі. Минув рік і два, а за тим найдовший – третій. Прийде кілька скупих писем, а далі грошовий переказ. А потім, восени, вже 50-го року і брат приїде. Приїде брат, то буде, мов би, гинший Василько. А мой справді гинший, вже не Василько, а Василь. Ні, таки назавше Василько для Соломії. Та перед тим буде приїзд самої Раїски, тоді як ітиме селом у рожевому капелюшку. Як принесе передані Васильком дарунки, татові сорочку, мамі хустку і кофтину їй, Соломії, хрестик на ланцюжку золотім і чобітки зимові. Соломія триматиме їх у руках і не знатиме, радіти це ні, бо передав Руфиною. Як там він? Врешті спитає. Робить у своїй кочегарці, відказала Раїса. Довольний вроді. А мій поїхав у академію поступати. Мо на осінь до Москви теж переберуся. А мо ще на рік лишуся. Бо казав ти, Коздру, курсу сімейнім окремі кімнати в общежитті дають. Хіба напитає мені гарну квартиру? Чого ти так дивишся? Я живу, люба Соломочко. Живу, Соломинко, а не скнію у цьому богом забутому селі. Вибач, не хотіла образити, але я тобі пропонувала допомогу. Досі, знаєш, почуваю, що в боргу перед тобою. Хоча б за ту спробу порятунку. А може і порятунок там у Любомлі, в 42-му. Пам'ятаєш? Пам'ятаю, глухо сказала Соломія. Ну от, можу ще чимось віддячити. Скажи тільки, чим? Поверни Василька. Руфина Раїса посміхнулася. З тої усмішки вилетіла велика сіра птаха і закаркала над хатою їхньою, над подвір'ям, над селом. Здалося на мить, що крила цього птаха закрили цілий світ. А може билися ті крила тільки перед Соломійними очима? «Хіба твій брат річ, щоб повертати?» – сказала Раїса. «Він щасливий, Люба Соломенко, так і правда?» Найстрашнішим було те, що Соломія враз, наче очі тикуно розплющила, збагнула. Руфина так і каже правду. Руфина Раїса. Вона могла мати ще двійко цих десяток імен, але все одно каже правду. Інакше чого б Василько туди потелющився через усю Росію? А як ця Яруфина до Москви поїде жити? Той братик туди ж, подумала Соломія. Вперше у ній ворухнулася неприязнь до брата. Неприязнь затулила на якусь мить жаль, щемкий, наче дурман, що бентежив душу. Якщо Василь такий дурний, то хай його клопіт. Та жаль переміг, він знову відкрив маленьке віконце і попросився до серця. Раїса, певно, відчула якусь приховану загрозу для себе. Може, у блискоті синіх очей, котрі чого там вона кілька разів нежданно-негадано згадувала в далекім Кірові. Може, в тому, що зблиснувши неприхованою ворожістю, потьмяніли. Соломія довго сердитися не вміє, та часом вміє вибухати. Те Раєчка добре знала. Ні,
Сьогодні вона не хотіла сваритися з цією впертою селючкою, яка закопує свою красу у солом'яно-болотянім селі. Не хотіла і все. Чого? Бо щось вигране могла загубити. Он як? Саме так, визнала Раїса.